і вже є можливість спропонувати, це теж позитив. Денис Лукачович, якщо я правильно зачитав ім'я і прізвище, яке написано латинкою, у Фейсбуці запитує, скажіть, будь ласка, з яких коштів фінансується СМС? Розсилка від Свободи, адже одна СМС вартує від 14 копійок. Дуже такий обізнаний. Я хочу сказати, що ми завжди інформували, я не хочу відповідати на деякі питання, тому що в мене були такі питання по інших речах, і потім зразу йде запит про охоронні органи, тому давайте я не хочу бути коректним, тому що доброжелателів дуже є багато. Але... Ну, я Лев, запитую.